тримання під вартою або заставу у майже 50 мільйонів гривень. Такий запобіжний захід Печерський райсуд Києва обрав депутатці Хмельницької міської ради Світлані Баранській. Її, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. 8 жовтня працівники ДБР провели обшуки у Світлани Баранської. Виявили понад 1,5 мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. Голова фракції «Європейська солідарність» у Хмельницькій міській раді Олександр Василишин прокоментував ситуацію із членкинею їхньої фракції. Ми уважно слідкуємо за перебігом даної ситуації. Щоб робити якісь висновки, потрібно дочекатися висновків офіційних органів. Але хочу зауважити, що Світлана Баранська не є і ніколи не була чиновником, ніколи не займала ніяких посад ні в державній, ні в комунальній вертикалі, а все життя, це більше 20 років, займається підприємництвом, приватний бізнес, ФОП. І ті висунуті звинувачення у невідповідності в декларації, які її висунули, вона готова дати відповідь, надати відповідні і документи.